Перевтілення, гроші та провокація. У Черкасах прогреміла ексцентрична комедія «Примадонни» – п'єсу, де актори грають роль акторів, які вирішили заволодіти спадщиною, поставив на черкаській сцені Дніпропетровський молодіжний театр. Випробовування, яке довелося здолати чоловікам, аби заволодіти мільйонами, бачила і наша Юлія Хемраєва. Син, чого сидиш? Стиш не звідчаля. Пішли, я кажу. П'єса стартує з провокації акторів, які вдають невдоволених глядачів. Виконавці ролей кажуть, зазвичай ті реагують бурхливо. Починаю там казати, я пам'ятаю, ми працювали у себе в області, так, а ну пішов звідсіля. Казали мені, не заважай дивитися виставу. І люди вірять у це. І вже є якась провокація, і вже глядач якось вникає в тканину цієї вистави. Комедійний сюжет «Примадон», запевняють, дає можливість публіці просто відпочити, на якийсь час забути про свої проблеми. Вона не поставляє жодних таких проблем або питань, дуже таких якихось там, які до нас би мали якийсь дуже такий важливий отношення. Відношення, але ну це просто можна прийти, подивитися, посміятись, відпочити. Сама ж п'єса про двох акторів, які ледь зводять кінці з кінцями, та одного разу їм на очі потрапляє газета з повідомленням. Мовляв, місцева мільйонерка перед смертю хоче зустрітися зі своїми небогами, яких бачила ще дітьми. Тому чоловіки вирішили вдати з себе дівчат. Як два молоді талановиті актори, які, на жаль, не змогли влаштуватися в житті, вони зважуються на таку авантюру. Акторам протягом усієї вистави доводилось перевтілюватись чоловіків на кокеток. З переодяганням допомагала ціла група костюмерів, адже на зміну образу було менше хвилини. Вони знімають на люту мій піджак, одягають мені штани і навпаки плаття накидують на мене. Та все ж між бажанням отримати мільйони постає любов. Один з авантюристів закохується в головну героїню Мех. Виконавиця ролі каже, образ їй близький. Вона носить такого чистого, чистоти такої доброти, любові. Друга авантюрист під час вистави також знаходить своє кохання. У мене була така, як це сказати, ціль, да? Така, щоб заволодіти грошма, да? Грошми, правильно буде сказати. А потім вже в мене зав'язалося кохання. Дніпропетровці подарували черкащанам 2 години сміху. Про свої плани на повернення в наше місто актори поки не говорять. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, Віка Новини.